Ну що, дай Боже всім знову, ми знову у нашому дорогому Вагабондо і знову за підтримки адвокатського групування Morris Group. І, як бачите, знову сидимо без світла. Але нічого, в нас є чим світити, у нас є свічки, все решта. І перед тим, як почати, хочу вам сказати про те, що я дуже люблю наш драмтеатр франківський і вважаю його одним топовим театрів зараз в Україні, воно так є, не тільки я вважаю, я так думаю. І зробив його топом з провінційного, досить нормального театру, але середньо, як багато провінційних власних театрів, зробив реально театром топовим в Україні. І який не тільки в Україні, і за кордоном вже має славу. І з багатьма акторами я з театру робив йод. Але ще не з усіма. І сьогодні я знову зустрівся і задоволення поговорю з Юрком Вихованцем, актором цього театру. Привіт, Юрко. Дай Боже здоров'я. Добре, що ми увиділися. Ще з одну зірку. Це команда Держипільського, молода команда, яку він набрав, з якої прийшов театр. І там майже всі або зірки, або в перспективі стануть зірками. Хочу собі почати, Юрко, з такого питання. Уявив собі, що після йоду, з якого ми з тобою сьогодні поговоримо, потім ще сядемо, посидимо там, як завжди, після йоду ми затримаємося деколи, спробуємо ще йод різних сортів. І на ранок тобі може бути досить трудно, залежно від того, як сьогодні піде, а завтра тебе спектакль, і де ти в головній ролі. І чи бувають такі випадки, коли актори з Бадуна встають, а сьогодні спектакль, головна роль? І як ви тут в такому випадку спасаєтеся? Та то життя. То ну, але треба ввечері війти і віддавати. Як рятуватися? А вистави лікують дуже часто. Навіть от не тільки від цієї болячки, від всіх. Нам деколи приходиться грати і з температурою до 40. Сцена лікує, скажи. Так, сцена лікує. Виходиш, всяке буває з організмом, всякі чудеса, але... І ти думаєш, Боже, як я це зараз маю? Це ж треба виходити людям якось брехати, чи що, виходить? Ні, виходиш на сцену, як рукою знімає, виходиш після вистави, воно класно. Просто головне якось до цього дійти, себе туди вивели, дожити до того моменту. Я чогось ще спитав, бо знаю, був в Перкалабі, коли покійний Фідо, то теж у нас були випадки, скажімо, що їдемо на виступ десь в Київ чи куди, і Фідота температура 39, яка, ну що він каже, а куди дінешся з підводної лодки? І після концерту він виходив, температури не було. Тобто абсолютно є така. В акторів кажуть, що одна причина не явитись на виставу або репетицію, то смерть. Тобто не було такого, щоб, допустимо, ранком актор позив, сказав, слухайте, міняйте, я не годен вийти на сцену. Практиці такого не про те взагалі. Правило, це дуже, ти маєш десь стояти далеко в масовці, щоб тебе могли замінити реально. Але це реально має бути поважна причина. Так. Продовжимо фізіологічну тему ще трошки. Була таке під час спектаклю, саме під час епізоду, де ти задіяний, скажімо, там якогось великого, що тебе припирають в туалет так, що ти, ну, край, ти не можеш. Що ти в такому випадку робити, як дограти сцену? Чесно, такого в мене не було ще. Я надіюсь, дуже прошу, аби не було ніколи. Бо це... Але зазвичай може бути таке до вистави. Але теж виходиш на сцену і якось воно забувається про те. Ну, завжди отак сидиш, деколи думаєш, а що, якщо? Це ж капець. Ну що, грати сцену обістрене просто? Та, я не знаю, що робити. Але і завжди якось так, ну, не випадало ще просто, слава Богу. Але треба, напевно, мати щось про запас, якісь лікарства на той випадок, якщо би так перед виходом якщо встигнеш, так. Просто є, наприклад, така вистава, де, наприклад, в мене кар'єрні ігри, де я критично не можу вийти зі сцени, бо це означає, що мій персонаж програв співбесіду. Ну, так, і так, просто так. Він, якщо виходить зі сцени, все, закривайте завісу. Якщо ще десь може десь втекти, то... В мене було під час йоду три, вроді би, випадки за всю історію, а ми вже стільки 5 років виходимо. Що 2 рази мої співрозмовники виходили під час інтерв'ю, от просто вставали і йшли.
От. А один раз я, що... От. Але я хоча б, я коли встав, пішов, я думав, що мене, бо сиділи журналісти за кадром, я думав, що вони от, заб'ють цю паузу, скажімо, питаючи. Щось будуть робити. Так, а так то я був змушений, значить, що, допустим, інтерв'юїруємий вставав, ішов, я мусив цей час щось протирати в кадр, щоб цю паузу забити. І навіть був такий випадок, що один з моїх гостей встав і вийшов з мікрофоном в туалет, і мікрофон не відключений, я щось говорю, чути, а там йде в ефірі такі журчання, струйки, такі під час ефіру було. Це таке, ще є одна ситуація, а друга модель, яка зі мною ставалася, коли я пішов в туалет перед виставою, і двері захлопнулись. О. І 5 хвилин до вистави режисер кричить в мікрофон трансляцію, актори на сцену, а я не можу звідти вийти. І я вже пробував ламати ті двері, ну думаю, ну так я, як зараз це розвалю з коробкою. Ну, дзвоню до артиста, колеги свого, а то ще такий якраз, що він ніколи не бере трубку. І тут чисто випадково пробігав другий, я кричу, та витягай мене. Він каже, заходить, каже, я перестаю. Я якраз дергаю з ручку, вона вилітає з м'ясом, коротше, все паде. Все до купи. Це така паніка була. Ну, таке могло бути. Так, то без нас вистави би не почали, напевно. Слухай, а про техніки. Заплакати можеш так, от по щелчку зразу? Залежно, скільки вип'ю. На сцені то вже залежить від роботи. От як ми зараз сидимо? No. Ні. Так, ні. Хіба пальці в очі покати. Я зрозумів. Тож є така техніка. Ну, а такий був один блогер у нас, що робив на камеру, тако плакав, казав, боже, боже, мені так знає про бачу. А так, тисне, так, тисне, тисне. Тиснув. Так, ні, я дивуюсь тим людям, то дівки зазвичай щось що якось так вміють. Вони просто сидять, то вже тече. Це круто так вміє. Ну, я колись... Але мені здається, таке треба заборонити законом, бо то маніпуляція деколи страшна в житті. Ну, дівок, ну, господи, ніякого цього, як це називається, не харасмент, а як це, що... Дискримінація, чи що? Дискримінація, чи що там феміністське, як це. Але у жінок з маніпуляцією це прекрасно виходить взагалі, тобто це нема питань. Випишу грати легко, ну, скажімо, сотку коньяку перед виходом. А? П'яного, так. Але потім, якщо треба грати тверезо, то вже це треба грати. А п'яного, тобто ти не забуваєш роль, скажімо, як, допустимо, що... Ні, взагалі, то погана практика, бо по молодості, по дурості бувало, і ти розумієш, що в тебе просто твої відчуття, вони німіють. Ну так, так. І все, і то вже дорога в глухий кут. Тобі здається, що типу, ти вже нічого не стачиш. Ні, то вже... То здається, то якщо за столом сидиш, п'єш, тебе пробиває там на якусь щемливість, сльозу, воно одне. А на сцені, коли ти з себе це починаєш давити, воно ой-ой-ой. Це ж образ треба тримати, так, і все решту. Треба як за кермом бути. Mm-hmm. Ти маєш контролювати ситуацію повністю. Гарне порівняння, так. Ну ніхто не пасе в театрі, чи хто. Ви не пили перед спектаклем, нічого такого у вас немає. Та нема, в драгер ніхто не дихає. Я от знову ж про техніку, до чого це все веду. День спектаклю, чи... існують якісь техніки, ну, налаштування на сьогодні на спектаклі, скажімо, чи дієта якась, чи, не знаю, там, медитація, не знаю, кожного послуху. Да. Ти кажи, поки я включу. Та то в кожного по-своєму і залежить від вистави. Є, ну, якщо... Бо я думаю, що це все-таки більш особиста штука, бо якщо комусь комфортніше триндіти весь час до самої вистави прийти, якщо ти вже вилетів на сцену, і то його метод. Є актори, які просто в нас сплять перед виставою. Я так не можу. Наприклад. А у тебе як це виходить? Скажімо, в тебе ж от Іра вдома, малий, ти, я, і все, і в тебе спектакль ввечері. Я ці всі проміжки вибираю по дорозі. Готуюсь завжди. Йду або їду в театр, це є підготовка в театрі, поки вбираю костюм, то є підготовка. Ми зазвичай завчасно приїжджаємо, та, і теж залежить від вистави. Є так, що я хочу сам побути, мені треба самому. Є вистави, де треба чисто фізична, серйозна підготовка, прямо себе готувати до цієї вистави, як Ромео і Джульєта. Там кидаємо з собою, то ми і в зал йдемо, репетируємо ці підготовки. Та. І навіть я в цей день стараюсь нічого не їсти, щоб мені нічого ніде не випирало, бо ти артист, ти маєш виглядати файно. От, власне, я краще на сцену ситим виходити чи голодним? Ну... Чи середина, я не знаю. Тоже залежить від вистави, бо кажуть, що голодний артист – то добрий артист, але в більшій мірі то не про мене.
Угу. Я злий страшний. Індивідуально. То, ти, ну, з другої сторони, ти стаєш як оголений нерв, бо ну, тебе, так, ти голодний, так, ти злий, так, як так. пес. Але дуже важко, бо якщо починає голова боліти на голодному угу. желудок, це угу. вже починає, ти вже виходиш просто ніяк. І то тут кожен дивиться, як собі хоче. Дехто товче прямо на виставі десь в перервах між виходом, бо вже не годен стягнути. То. А є, слава Богу, у нас багато гуцульських вистав, де наїдків цілий стіл, хочеш їр, хочеш пей, хочеш тися. Файно. Після тяжкого спектаклю, скажімо, вистави, яка висотою тебе і фізично, і енергетично, як приходишся, як попускаєтеся? Та деколи фляжку приходиться брати, а деколи... Щоб заснути, скажімо. Та то вже не цікаво випити фляжку та йти спати. Ну та як? Ну, кажу, то знову залежить від вистави, бо є така вистава, що нічого не хочеться взагалі, навіть нікого бачити не хочеться. Просто хочеться сісти, хто курить, закурити дзегар, хто не курить, цукерок і з'їсти. Або сісти, що в машині посидіти півгодини, або взагалі пішки пройтись машину лишити. А є вистави, які нормально вийшов за куліси. Ну, переважно в акторів, я не знаю, говорю за себе, ну, тренується якась така штука, що ти як машина стаєш. Ти на сцені граєш, граєш, там вмираєш, натягуєш шкіру десь з п'яти на голову, а виходиш за куліси і все. Ну, так би нічого й не було. І того дуже часто дивуються. Ну а як ти так гепаєш там з собою? Mm-hmm. Та нормально, та як ви сидите по 8 годин я, в офісі? Це був образ. Як ви сидите по 8 годин в офісі, та й вам нічого немає, ви здорові, uh-huh. адекватно ходите. Я би так не зміг. То ну, я теж в офісі не зберігався, так. А от які вистави у тебе будуть, які, після якого ти взагалі нічого не хочеш, і хочеш тільки спокою, все, можеш якось сказати? Думав перше сказати Ромео Джульєта після того Тібальта, але ні, наоборот, прибуває на якийсь двіж. Там, де ми б'ємося з кумом угу, в клітці. Угу. Щось я не можу згадати, якщо чесно. Може, колись і були так, що ти прям труп, але... Так от, щоб зараз було, щоб я вийшов, вмирав. Угу. Таке може бути після репетиції зараз більше. Угу. А чому? Ну, бо репетиція штука така специфічна, вона може затягнутися. Ти можеш чекати. О, до речі, очікування це завжди найгірше. Ти можеш угу. пахати, ну коли ти чекаєш, і є вистави, де ти чекаєш там дуже довго за кулісами. Це більше змучує. Ну, там ти риєш копитом, до речі, так, коли вистава активна для тебе. То ти якось виходиш нормально в тонусі, а коли ти більшість вистави часу mm-hmm. прочекав, от тоді ти виходиш розбитий. Mm-hmm. Якось так виходить. Так. Бо тобі навіть не залежить від фізики. Треба ж зібратися знову при виході. Чи моральному стані твоєму на сцені, а більше від того, чи ти кучумаєш, чекаєш свого mm-hmm. виходу, чи ти перегораєш, чи ні. От в зв'язку з цим питання. Відомі штуки, коли, скажімо, там актори чи... На будь-яку сцену, коли виходили, а в них це день траплялося, не хочу навіть проговорити, якась дуже велика трагедія, гори, а все одно треба йти виходити на роботу. Навіть не хочу тебе питати, як би тебе це було, але от, якби так сталося, то чи зміг би ти вийти? Я ти розумієш, що я питаю? Так. Я би вийшов. Я собі не раз сам це питання задавав. Вийшов би. Ну, мені здається, що це розрада навіть. Mm-hmm. Ну, просто, ну, я так розумію, що ми зараз по-любому говоримо про смерть, що вже no, так, завітати. Ну, так. І, по-перше, тій людині то вже нічим не поможе, mm-hmm. а мені хоч якось може мене з того no, витягти. Логічно. І теж ж кажуть, от в акторському середовищі, навіть вчителі, режисери кажуть, що ніколи не... Мішайте себе з образом, бо можете зійти з розуму. Тобто не виходіть зі сцени, тримаючи в собі цей образ, і відділяйте себе внутрішнього від цього. Це так є? Так знову вчать, говорю, чи так і є? Говорю від себе. Ага. Так, ну нема конкретно якогось такого правила одного. Тож є скільки технік, ну, скільки так. знавців того, скільки тих шкіл. Але більше я замічав таку штуку за собою, наприклад. Під час роботи над виставою, під час роботи над новою постановкою. Бо ти ходиш цілодобово, ти думаєш про того персонажа, ти думаєш його мозгами, mm-hmm. а не своїми. А коли вже ця вистава вкатується, то вже то і небезпеки немає. Звичайно, якась його частина лишається.
Я, наприклад, як актор і як людина, я розумію, в мене дуже великі ризики оце втягувати з персонажів якісь штуки. Хоча це парадокс, бо ти свого персонажа розмальовуєш. Ну, а так, потім так виходить, що коли персонаж стає більш розмальований, ніж ти, то ти вже такий думаєш, о, я би собі зняв. Ага. Головне на сцені про це не забути, бо так можна і вбити партнера. Ага. Коли ти дуже влазиш в ту шкіру того, так як я казав про машину, то треба навіть на тверезу голову. А то треба робити тільки на тверезу голову, наголошую. То треба все одно контролювати себе, бо добрий актор не той, який вживається в роль так, що потім себе не пам'ятає, кров на руках. Ага, та. А добрий актор, який вміє це все, який вміє зробити так, щоб глядач думав, що він себе не тримає. Ну, це теж моя думка, я не берусь розписувати. Ну, я власне про це і питав. Боже, яке то молоденьке, файне було. Майбутній Папа Римський, ну, Господи, прости. Або так. Минулий вже. Фанати, особливо фанатки, ну, взагалі аудиторія, вони, безперечно, це додає кайфу як енергетичного, так і марнославного. А які є плюси в цих кайфах, а які є мінуси, скажімо, для тебе? Тебе вже впізнають на вулиці, я впевнений, тому що в нас місто театральне. Ну так, виявляється, що театральне. Так. Файно. Більше, мені якось більше, воно приємно, воно не може бути. Звичайно. Для актора неприємно. Я завжди, коли мені таке пишуть, я зразу пишу, мені як актору не може бути. То не... Це ж одна з тим, що рухає актору. Це дуже актору, круто, так. Та, це так. Є дуже класна, крута мотивація, так. І це то, коли ти приходиш додому. Я перестав, ти не міг собі якусь нормальну роботу вибрати. Угу. Коли тебе по три дні нема вдома, чотири, ти до ночі там гаруєш. Але потім, коли тебе зустрічають на вулиці і десь звертають увагу на якусь таку деталь, що ти би не міг ніколи в житті подумати, ти десь стояв коло задніка з тим підсвічником і думаєш, Боже, скільки я ж тут маю стояти. І тобі говорять, Боже, ви там, там файно так стояли, я це. І ти думаєш, оце воно, так, все. Ні, дурний, давай, роби, то твоє, то класно. Але мені важко, бо я не вмію приймати ці компліменти. Я зразу мене тако ціпить на місці. Я тебе розумію, так. І все, я не знаю, як реагувати. То я такий, та не треба. Але то, кажу, я дуже часто чув, що не можна робити, бо ти знецінюєш і свою роботу, і тоді якось, я не знаю, щось я таке чув завжди, що якщо тобі кажуть, то ти тако розправляєш крила. Добре, я заслужив. А я ж так не годен. Ну, я тебе розумію, бо знаєш, це таке, як навіть коли тобі щось кажуть, от якийсь комплімент по ділу, скажімо. І до мене існує така теж дилема, що казати дякую, це признавати, що от мені дякує те, що я такий крутий, це признавати. Це мені незручно це казати навіть. А з другого боку, не подякувати, це виглядить, типу, ну, от є ця проблема. Якісь худоби не подякувати. Так. Часто підходять? Так, що підходять, ні. Але дивляться, так ти відчуваєш погляди? Так, погляди є, але так ще ніби. А тут я вже коли бачу, що дивляться, думаю, то вже підійде. Та. Або я деколи сам зачіпаю. Ага. Кажу, добрий день. Хороша провокація, хороша. А ну ти ж молодий, ти атлетичний, ти в спектаклі граєш атлетичних, ти хороший актор. Дівчонки. Так, ти зараз робиш те, що це ті, знаєш, фанати. Я не знаю, як себе зразу поводити. Ні, ну це я говорю зараз абсолютно речі не компліментарні, а так і є. Ну я ж тебе ж було видно і в кіно, допустим, і в спектаклях. Ти ж видно, що ти працюєш. Знаєш, навіть така штука, що це теперішня професійна штука, як я собі думаю, що колись то не було такого, щоб актори ще слідкували собою за фізикою, як зараз. А зараз так, як на Заході, як в Голлівуді, тобто актор має за фізикою слідкувати. Я до чого веду, що? І, звичайно, що увага молодих дівчинок теж абсолютно є. Як Іра твоя реагує на це все? Це... Чи вона актор, вона теж розуміє? Ну, та на що реагує? Ну, не знаю, там дівчата на тебе дивляться, ти де ти що? Та й на неї хлопці дивляться. О. Ти що, то ми на то і є, аби на нас дивилися, ну то артист якийсь, чи хто ти? З ким тобі, не то що ніколи, бо це виключно, бо це не професійно, але чи є такі, скажімо, актори, з якими ти працюєш, з якими тобі трудно виходити на сцену разом, бо поза сценою у тебе особиста неприязнь може бути якась? Але ти розумієш, що треба. Я не зрозумів питання, чи є такі взагалі, чи як з цим боротися? Ну, по-перше, як з цим боротися, а по-друге, чи є, я ж не знаю, все-таки театр, це крім того, що це
сім'я, але це ще ж інтриги, заздрі, бо ну, таке артистичне середовище. Хтось має ролі, хтось не має. Хто там організм живий. Організм живий. Хтось вважає, що я типу, геній, мене недооцінюють, а цей козьол, типу, дивися на перших лях. Це існує в театрі ж таке, однозначно. І чи в нашому театрі існує, я не прошу називати імена, з якими актори, з якими тобі тяжко виходити за сцену, бо поза сценою в тебе з ним не зовсім контакт. Ну, так, щоб я не забув то, що я собі, знаєш, мисля пішла. Ми говорили перед тим про дівчонок. По-перше, воно йде дуже хвилями, такі штуки в театрі, насправді. Ти один день якось з одним нормально, на другий день ти вже з ним якось так, вже з тим, з ким ти був недобре, ти вже нині добре. Тут важча штука. Зазвичай якось так буває, що коли ти з кимось там якісь маєш непорозуміння, ти з ним виходиш на одну сцену в новій роботі, ти перше так не дуже, потім ви притираєтесь. Mm-hmm. Мені якось більше завжди страшно, щоб на мене ніхто не злився, не нервувався. Бо мені тоді страшне зле. Mm-hmm. Я можу на когось злитись, ображатись, я собі то якось переживу. Але коли я знаю і я бачу, що людина десь на мене ображається, або щось вона на мене зла, я буду її домахувати і злити ще більше. Лиш я мушу знати, що все добре. Така у мене є якась дурна штука. Я завжди в мене оце почуття провини. Загострити максимально, скоріше його розв'язати. Так, я не можу. Я прийду додому, я знаю, це ж злиться на мене десь. Щось собі говорю, щось собі думаю, на що мені. І я буду це намагатися всякого залагодити. Але тут головне не погаркатись з тим, з ким ти добре. Оце треба вміти, коли ти виходиш на сцену або на якусь репетицію. Бо то ж амбіції є в кажного. А сцена мирить взагалі чи ні? Сцена мирить. Мирить. І сварить. І мирить, і сварить. Навіть деколи більше сварить. В яких випадках? Що маєш на увазі? Ну, кажу, кожен зі своїми мухами. Кожен зі своїми ідеями. Так, але це без цього неможливо. Я не знаю, якби не було цього, то воно би щось було не то, бо ти тоді, в тебе є якийсь подразник, є над чим думати, то ж не може бути все файно. То ж називають тригерує. Ти працюєш, то, щоб знати, як файно, треба знати, як не добре. Зараз став популярним, я так думаю, зараз, бо десь декілька останніх років я бачу, що імерсивний театр так званий, да? Точніше, скажімо. Бо... Ну, імерсивний театр – це коли публіка втягується в дійство. Ага. Ось. І зараз останнім часом вони почали це ставати модними, починаючи від такої теми, як театр доки, такі, допустимо. І взагалі, ну, коли сцена пропадає, тобто йде спектакль, і задіюють і публіку так само в спектаклі. Багато чого побудовано на спонтанності і на невідомості фіналу, на досі розв'язки такого епізоду. Цікаво би тобі було в такому театрі працювати? Дуже. У нас є елементи деяких у вас є, такого. Я чому питаю, так. Але я би дуже хотів спробувати, коли актор сам не знає, чим воно все закінчиться. О. Це би було дуже круто. От є тема, є люди, з якими треба працювати. І ну, це розмова якраз іде. От тоді би, напевно, весна би показала, хто де срав. Що ви вели це по фіналу? Так, бо я деколи дивлюсь, є такі люди в житті, вони не актори. Але ти думаєш, слухай, чоловіче, то ти якби вийшов на сцену. Та мені там нема що робити, коли ти. Особливо наші ці всякі державні служби, там такі персонажі, я обожнюю ці всі. Ходити такі всі заклади наші державні, то там просто для себе така палітра файна. Ну, це персонажі, яких ти щитує для того, щоб собі класти в копілочку. Оце натаскують з інституту. Дивіться за дітьми перше, а потім дивіться за людьми. Це школа. Це так. Завжди, це та, це як база. Держипільський гуру для тебе чи ні? Йо. Та. Без компліментів, що він нас буде дивитися. Та що компліменти? Що тебе в ньому дратує, скажімо? Дратує? Так, або що ти на нього можеш зараз виказати? Я думаю, що Роман, він при пам'яті настільки, що він вже згору до цього. Що було таке, що, допустимо, ти йому не висказав, зараз можеш висказатися? Та як я йому так не міг сказати, то як я це скажу на весь фронт? А його тут немає, тут таке. Ні, та... Чекай, бачиш, ціпить мене. Я
ану ще щось сформулюю, може я не так поняв. Добре, ні, ти все правильно поняв, ти просто не дурак, щоб заїдати держипільським. Так я кажу, як треба з ним заїстись, я знаю, хто зробити так прийти в театрі. Чому він гуру? Тому що він взяв тебе в театр, тому що він тебе вчив, чи тому що ти бачиш, що це крутіший режисер? З цих трьох позицій, яка найважливіша, чи що? Дивись, тут одне без одного так. не могло бути, так, бо все йшло так. якось по-своєму. Само собою, так? Я попав другий раз, бо перший раз я попав десь в школі, я навіть не пам'ятаю толком, що то було. Другий раз, коли я свідомо попав в театр, і воно щось мені лишило, це був коледж, це були Ігри імператорів. Угу. І Держипільський був тоді перший актор, якого я побачив і запам'ятав головні ролі, він грав Калігулу. Угу. І тоді я зрозумів, що оце би було круто. От я би, оце робота, так? Оце би я таке робив. Але яке? Я зараз прийду додому, скажу, що я хочу в театр, то це навіть собі подумати таке було страшно. Я вже десь говорив недавно в інтерв'ю, що я взагалі не знав, що це робота, яка оплачується, що це державна є, така посада акторська. Ну, люди працюють, а ввечері приходять, грають собі виставу, ти йду додому. Так. Але я думаю, оце я сюди хочу. І все, але вернувся в коледж на фінанси далі вчитись. І тоді стало питання після коледжу, де я просидів в актовому залі всі пари. І тут мама з татом кажуть мені, та що ти будеш робити в тому житті? Та йди на актора, ти то любиш це. Я такий, а що так можна? А куди я піду? Та є інститут мистецтв. Серйозно! Ну, але десь треба йти готуватись. Ну і тато каже, йдемо в театр. Ну в театрі по-любому. Йдемо зразу куди? Йдемо до директора. То якраз Любомирович був вже директором. Ну і він мене готував до того вступу. Угу. І він мені давав тоді, штовхав мене до того, і так я кажу, перший, це вже другий етап, потім я поступаю в цей інститут, і він мене з другого курсу бере до себе постановку. Угу. Майже ніколи не навпаки, по Марії Матіс. І я попадаю в цю постановку, потім він мене ж бере зразу після п'ятого курсу, я стаю актором того театру, в якому я завжди хотів, в принципі, бути, бо були вмовляння мені йти в Київ. Вчитись, я зразу сказав, що я не хочу. Я, а чого? Я не знаю. От я зараз сижу і думаю, господи, задниця щось відчувала. Угу. Що я не хочу в Києві, я знаю, що я навіть якщо в Києві буду вчитися, я приїду все одно в цей театр, бо то є моя хата тут. Угу. І все. І так якось, і не може він мені бути не гуру, бо в принципі він є якась та точка, за якою я завжди йшов по акторській дорозі. Батьки твої чим займаються? Що дивися, тобі ж батьки помогли, тебе наштовхнули, не казали, ні, не йди, не займайся цією херньою, тут гроші не заробиш, а йди якимось інженером, а навпаки тобі помогли. Батьки чим займаються? Мама акушер-гінеколог по спеціальності, тато юрист. Вони ходили в театр ще до того, як ти. Вони театральні чи ні? Взагалі ні. У мене взагалі родина не є така вся творча. У мене був один такий Вуйко Дмитро. Художник-самоучка, який малював ікони. Ото на тому творчість вся і цей. Ну, а зараз не ходять в театр, бо ти там граєш, так? А так вони не сильно театр люблять, що я... Ходили колись в кіно індійське, тато казав, коли ви приїжджали до клубу. Я взагалі колись священником хотів бути. Я в хаті розкладав іконки, молитовнички, серйозно? Вервички, ставав коло табуретки перед Христом і молився. Мама собі ходила, щось складала, я бавився службу Божу. А відки це ти взяв? Я не знаю, мене бабці все водила до церкви, і мені той процес страшне подобався. Ага. То як пахло кадили, свічки палити, то бубоніти, то підніс 2 години. Це я перший раз почав випадок, коли дитина хоче з дитинства грається у священника. Так. Цікаво. Але мама казала, ти будеш лікар, тато казав, ти будеш юрист. Ну, автоматично. Все, став актором, коротше, взув всіх. І вони тебе допомогли? Так. Насправді, якби вони мені не сказали, то і мене дитина актора, я би не був. Що ти не завжди так можна? Бо я, в мене таке, що насадило суспільство. Ну, так. Да. А наше місто театральне, ти от відчуваєш зі сцени по залу, по тонкості реакції на те, що ви подаєте, як ви це. От, можна сказати, що наше місто театральне? Ну, а як воно може бути для мене інакше, якщо я в театрі провожу більше часу, як вдома і як в місті, і коли всі люди, які. Я, в принципі, бачу тих людей, які ходять в театр. Но. А коли я виходжу в місто, зустрічаю людей. То вони мені як не з того міста. Знаєш, але я питаю про те, що, допустимо, сидить повний зал, аудиторія, да? І це може, давай підемо в театр, бо ходять всі в театр, там вистава якась. Чи видно, що місто з високою культурою, в цьому сенсі? Ні, люди йдуть цілонаправленно в театр.
Відчувається дихання залу, відчувається ця всі. І знають, на що вони приходять. Знають, на що вони приходять. Я навіть був, для мене був сюрприз, коли в нас Жюль був режисером, і він поставив Гоголь Кабаре. Угу. І там було це асорті з творів Гоголя. Та, я пам'ятаю, на той час сам не знав всіх його цих творів. Я знав, ну що, «Вій» там, такі базові. Ну, і, а люди то взагалі, дехто взагалі того не читав, бачили вечори там десь на хуторі. Десь. Угу. Я думаю, цікаво, як глядач буде реагувати, от, ну, не знаючи взагалі матеріалу. І що реально круто, що навіть хто не знав, вони вийшли і сказали, там мені захотілося перечитати ці всі твори. Я такий думаю, таке я навіть собі припустити не міг. Ну, да. Я думаю, ну буде сидіти, дивитись, людина, вистава, нічого не розуміє, це сила. А то вистава зробила так, що він вийшов так, беру Гоголя в руки і пішов. Так. Жулі, добре було? Цікаво працювати? Так, дуже цікаво. Дуже. Це... Поїхав, шкодуєте за ним? Та ну, шкодую, життя, певно, та. Що шкодую. А якось підтримуєте контакт? Якось... Зараз останнім часом якось, я особисто ні. Ну, може, та взагалі, я не знаю, що хтось зараз підтримує, бо то в нього дуже активне там своє життя. Відпрацював цьому, треба поїхав по світу там і так далі. Ну, він зараз має, здається, свій у Франції вже. У Парижі він звернувся, в Парижі тоді ще пам'ятаю, так. Яка пропозиція повинна бути, щоб ти поміняв, щоб ти поміняв наш театр? Фінансова, перспективна, переїзд в столицю, що тебе може підірвати з нашого театру? То, що ти кажеш з моєї хати і так далі. Ну, я не знаю, щось, це щось має бути непереборне. Голлівуд. Ну, Голлівуд, ну, я вовну кажучи, щось... В Голлівуді жити що? Ну, та, мені здається, що навіть якби сказали, мені прийшов контракт з Голлівуду, і я би сказав, в театрі я не їду, мені би сказати, що? Ці нормальні? Ну, я не бачу сенсу. Ага, ага, ага. Ну, пішов би я у свій час в Київ, що би зараз було? Я би все одно сюди вернувся. Був би якомусь театрі, був би там зіркою. Мало лі, що би було, так. Але ти не втратив нічого насправді. Я ще й надбав, мені здається. Та ще й надбав, так. Я вдома. Я так, ти вдома, і ти ще в крутому театрі. То всі тут займаються. Так, ти сказав би перед тим, що ти якось тебе так чуйка була чи щось. Це, так. Як на тебе впливає критика? Критика? Залежно в який момент вона прилітає, в якому я настрою, знаєш, і що я перед тим слухав, і чув, і бачив. І чи вона конструктивна, чи так, аби, знаєш, в Фейсбуці ці коментарі. Це бомба, я це люблю страшно читати. Але деколи так, курва, хочеться відписати, а потім думаєш, вчасно себе спиняєш. Деколи п'яний відписував. Не заходять п'яні в Фейсбук, це закон, є така штука. А так, взагалі, то дуже, кажу, якщо вона... По ділу. По ділу, якщо тобі пояснюють. То це дуже корисна штука. Головне її правильно сприймати. І навіть якщо вона по ділу, в деяких випадках, то не завжди вона правильна і добра для тебе буде. Але ти здатний не відкидати, якщо по ділу вислухати, скажімо, там, ну окей, я вас вислухав, ну да, але це не моє, але ти не кидаєшся. Та ні, я, якщо я вже навіть розумію на початку або середині розмови, що це не моє, я все одно звичливості вислухаю, бо ну, ця людина, вона має право на свою думку. Не то, що навіть якщо я не хочу її слухати, ну там вже раз є, ми поговоримо. Ну це ясно, вічливість. Страх перед відсутністю ролі живе в тобі? Та, дуже. Постійно? Не постійно, але... Час від часу якісь є деколи фрагменти в житті стаються, що ти чогось про це думаєш. Дуже страшно. Страшно засидітись на тому місці, якось зацвести, я не знаю. Ну ти не боїшся майбутнього в цьому сенсі, скажімо? Та його немає, ти... я його не знаю, що я буду боятися. Окей, відповідь, так. Якби була пропозиція знятися в порно, за кордоном, в масті, за хорошу суму. І так, аби жінка не знала. Так, аби жінка, і так, аби жінка не знала. Хоча жінка може ж домовитися, типу, це ж для сім'ї, я заробляю. А прикинь, я приїжджаю, а там жінка. І ті самі умови поставили. І вона тобі не казала, так. А це би було? Так. І що робити? Так. А який сенс? Ну, гроші. Заробіток. А, гроші? Ні. Та що гроші?
Та тут то і робота важка, то де? Це то важка робота, я згоден. То якщо то ще залежить від людини, бо в мене був такий колега, що казав, за мною, зі мною би за один день всі сезони відняли, то я то де? Це вже 30 років. Є таке твердження, що... Прекрасно. Є таке твердження, що актори, взагалі от актори, чоловіки мають багато в собі жіночого, ну, тому що мають бути пластичні, реактивні і так далі. Що ти думаєш з цього приводу, коли дивишся в себе і коли дивишся на колег навколо? Цьому нічого поганого нема, це ні, природно. Ні, абсолютно, так. Є таке, так? Якщо колись був такий час, що це, не дай Бог, таке щось сказати, подумати, бо такі роки були, то зараз якось театр так вже обростає, якось йде злиття українського того театру, менталітету з європейським. І як би то українці не хотіли, то не приймати, але Європа все одно, ну, прийдеться. І як ну, я не про гомосексуалізм. Ні, так, я маю на увазі, ну, все одно, якщо чоловік десь якось не так йде, починає бедрами виляти, все одно якесь у нас ставлення було завжди до цього таке предвзяте. Я теж колись так ставився. Я більше про характерні речі. Просто для актора це важливо вміти. Ну, я сам з тим стикнувся на джазі. Окей, я пам'ятаю. Але я говорю, ще, я ще уточню. Я не маю на увазі зовнішні речі, бо в джазі, скажімо, це такі фільми, передіваються такими жінками, знаєш, я колись в Гамбурзі бачив трансвеститів, то вони круче вигляді, чим яка була якась жінка, ухожені такі, що це просто дивишся на цей. Я говорю більше про те, що реактивніше, чи чоловіки, актори більш, скажімо, можуть історичними бути, більш, не знаю, там, сентиментальними, не мужики такі, знаєш, отакі от. А от ага, я зрозумів. От я про це більше, так. Що ти, ну, яка в тебе палітра буде, якщо ти от сидиш такий хлоп? Все, ти, ну, хлоп, грай хлопа, ну, але така роль попадається раз в 3 роки, хлопа. Добре, у нас є в театрі файний хлопа, вам зіграє файно. Ну, а решта хто буде рад. Тобто, в принципі, в акторі це повинно бути така. В акторі, в театрі повинна бути всі типажі акторів. Ну, і звичайно, що один актор не може грати все. Ну, так, я не знаю. Якщо він буде це грати все, то він буде себе ламати просто постійно і що з нього лишиться. Хоча мені здається, що це професійно. Ну, ти ж можеш натягнути себе на будь-яку на любий манекен. Так, так. Це так. Просто з нашим графіком шаленим просто легше просто взяти людину, яка більше під це підходить. Угу. Ну і в театрі це практикується активно, але є, ну, не знаю, я собі теж нервові зриви деколи дозволяю, якісь істерики, оправдані вони чи ні, але ти мусиш десь викидати ту енергію. На сцені чи поза сценою ти маєш навіть, що в тебе буває? На сцені дерево? Більше викидаєш, напевно, такі життєві проблеми свої, якісь боришся, знаєш, як психотерапія. Угу. А якусь свою таку побутову злість, то та, на партнера. Ну, це не добре робити, але ну, так є, що зробити. Чи є в тебе ролі мрії? То питання таке дуже часто мені звучало, я колись на нього чітко відповідав. Ну, це дуже банальне питання, насправді так, але воно, в принципі, показує, які ти бік дивишся чи що. Колись я на нього відповідав чітко, впевнено, відьмак, все, там, Ромео ніколи не відповідав. Ну, Геральт би з тебе вийшов крутий, так, да, я згоден. Дякую. Правда, правда. Але зараз такий час, знаєш, колись не було доступу, наприклад, до тої ж мережі інтернет, не було скільки інформації, і в тебе були якісь класика. Там, ну, беремо банально Ромео, Отелло, там, той козак, там ще та. Протагоніст або антагоніст. Зараз, коли появилися вільний доступ до всього абсолютно, до життя кожного актора, навіть не до його фільму, а до життя, Netflix, і ти просто не то, що мрієш когось зіграти, ти зараз сидиш і думаєш, Боже, дайте мені вже щось зіграти. Я хочу, я от бачив, я знаю, я вмію, дайте, я це зроблю. І я сьогодні, чесно скажу, я думав про це питання, бо розумію, йду на інтерв'ю, і є якісь базові речі, думаю, так. І мені знову запитають, що думаю, то, що з думаю, так, питають, якщо мене питання, за кого мрію зіграти, і я себе ловлю на тому, що я не, зараз не мрію зіграти, нема конкретно якогось персонажа чи образу,
який я хочу втілити. Я хочу щось зробити і кудись прикластися тим, що я зараз знаю. Але так, щоб я от, дайте мені це, я це зроблю. Я розумію, який Геральт, вже Netflix його зняв. Ага. Ну що, українці знімуть Відьмака? Ну, до речі. Довбуша я колись хотів зіграти. Я теж інтерв'ю, де я казав, що я хочу зіграти Довбуша. Ну, все, поїзд поїхав. Не зіграв. Зараза, я так старався якісь питання, що тебе не задавати, які тебе вже достали, мабуть, і все-таки проїхав. Ні, та що достали, десь відповів. Сам собі якось по-новому щось ляпнув. Режисурою хотів би зайнятися? Так, дуже. Хочеш? Ну, я займався. Я викладав в медичному коледжі. Так сталося з 5-го курсу. І понедавна, поки не почався коронавірус, в мене була своя трупа в медичному, де я ставив постановки, ну, такі... Оці обласні всі речі наші, змагання, ці між коледжами, батли по театральних постановках. І, але я щось думаю так, в мене прийшло до мене 40 дівок і 3 хлопці, ну це ж медичний коледж. Що з ними робити? Ну що ставити? Нема ні одної п'єси. Я так, там 30-20 зразу поняло після першої репетиції, що не їхні, лишається в мене 2 чоловіки. Я давай сам писати їм роботи, віршовані, невіршовані, поетичні якісь речі такі. Цей. І почав з ними ставити, і ми так гран-прі, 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 гран-прі. Там нам дають звання аматорського колективу. Така папка десь є з моєю фотографією. І потім прийшов той коронавірус. Ну, я це страшне любив. Але так, взагалі, я би хотів щось поставити. Ну, і часто мене ж ми знімали той серіал, що коїться в Франківську. Ага. Молодіж, ці блогери сказали, хочемо серіал. То я писав повністю сценарій і знімали. Він є на Ютубі десь, валяється. Реклами дуже... Одна ріелторська компанія, всі ролики, які в них є, це моя режисура, повністю. Все написано від руки. Практикую, але в великому масштабі я б дуже хотів це зробити. Але поки що я ще, знаєш, дуже не знаю, як мені язик повернути і сказати. Що я хочу бути речисним? Ну, хочу попробувати поставити щось серйозне таке. Адекватне. Тебе включило, дивися, тоді ще продовжу. Тобто ти пішов у коледж, ставив рекламу. Це ж, ти маєш професію, ти розбираєшся, ти пішов ще підзаробити гроші. То цей підзаробити грошей тебе включив, що ти таки відчув, що я би ще дійсно хотів би щось зрежисувати серйозно. Чи ти до цього хотів щось зайнятися режисурою? Розумієш, що я питаю, так? Тобто, що було первинно? Ні, напевно, заробіток включив і дав зрозуміти, що я поможу. Я сидів, ну що я буду пхатися, якщо я вчився на актора. Але потім звернулися, сказали, ну я не знаю, хто би це ще зробив. Зроби. Ну зробив. І пішло, потім там баба бабі сказала, пішло. І вплоть до того, що дійшло якоїсь мами, мені пише чоловік, каже, дзвонить, слухай, кімнату жаху мені треба на Буковелі. Я не знаю, хто би це зробив. Мені треба кімнату, де би сиділи 2 актори, або ну, аніматори, ну, так буде правильніше. Зроби мені, ну, бо я не знаю нікого. А хорор — це от всякі всі ці штуки, ліпити в хаті, клеїти кров'ю, ці пальці гумові, роги. Я це ліпив з дитинства, я вже думаю, боже, дякую. З одного боку ікони, з другого боку роги. Я думаю, боже, дякую. Яна Олікс, до мене з ферми почали з'їжджатись черепи худоби, реальні. Інструменти хірургічні. У мене малий здець пензликом розмальовує той труп нареченої в гробу. Це таке було файне. Я так... І та кімната дійсно є крута. Я зараз приїжджаю і я... Знаєш, як то деколи ну, свою роботу якось хвалити, то хреново. Але я приїжджаю і сам деколи забуваю, що я там робив. І так, блін, так круто. І деколи... Чого, я сам боюсь я зробив, зайти, бо я не знаю, що там, як воно. Ну. І навіть таке мені приходилось робити. То мої артисти, колеги, я їх туди возив, скажіть мені, як то один не дійшов до кінця. І там казав, що ні. Зашугало його так, так? Ух ти. Але то ніхто так майже не знає. Тут тепер вже, напевно, будуть більше знати. Я нікому то ніколи не розказую. Ну, тепер був приїжджати на Буковелі, там... Ні, взагалі, в принципі, про мою ту діяльність. Я зрозумів, так. Ну, хай тепер знають. Моя скромність деколи мені, знаєш, мішає. Сказав скромно Юрко. Людям кіно все ж таки більше заходить, ніж театр. Більша аудиторія, швидка слава для акторів, знову ж таки, більше гонорари. І ти маєш досвід в фільмі «Король Данила», де граєш князя Василька.
То кіно чи театр при однакових можливостях, якщо постане вибір? При однакових можливостях? При однакових можливостях, скажімо, що кінокар'єра і театральна кар'єра, або-або. Що, допустимо, придеться тобі покинути театр заради театральної кар'єри. Ну, не знаю, ти все... Театр заради кінокар'єри, так? Так, так. Ну, воно мені пазли не сходяться, бо воно цілком поєднано абсолютно. І мені здається, що якщо ти все-таки покинеш театр і підеш тільки в кіно, ну, це як тренажерний зал, знаєш, театр. Ну, да, постійний, так. Це, ну, це не, ну... Ну, тебе там кіно скільки ти будеш зніматися? Ну, один проєкт, потім в тебе йде перерва там, або немає її. Ну, або раптом попри... Окей, я тоді уточню питання, більш точно скажу. Процес, де більше подобається, в кіно чи в театрі? Ну, бо кіно – це дуже технологічний процес, а театр все-таки він більш якийсь, як, ну, течія життя, не знаю. Якщо для... духовного здоров'я, то в театрі більше подобається. Якщо ти хочеш екстриму, то кіно це прям. Окей. Бо цікаво відповідь. Дуже круто, коли є, ну, навіть якщо взяти кіно, ти ж там це, якщо є можливість репетирувати, це дуже добре. Але в тому кіно, якому я був, у мене не було можливості репетирувати. І це було страшно. Це, ну, ти просто виходиш на майданчик, грай. Зразу? Так. Не було навіть перед тим? Ну, були, ні, чи... сцени проходили, звичайно, але таких емоційних, повноцінних, як збирають окрему репетицію повністю як від театр, і так. До, та просто розбирають, то щитками розбирають. Так. Бував час, що я сценарій получав десь. Сходу, типу. От такі часи у нас. А що, до речі, я знаю, що вроді би збиралися знімати серіал про король Данило. Там вроді би ще одну серію відзняли. Це все, зняли типу, пілот. Пілот. На годину. Є трейлер в інтернеті. Так, царство так, називається. Ну, там вже трохи така більше додумана історія. Там взагалі мало на історичних фактах, мені здається, якщо там взагалі вони є. Але почався коронавірус. І останній знімальний день в мене був. І на другий день зразу оголосили карантин. Ага. Що я встиг вернутися додому, я приїжджаю, а то вже все в масках, бо ми знімали за містом, я того не мав змоги бачити, мене машиною привезли. А то як в якомусь корейському, японському кіно, знаєш, ці в масках, все накрито клеєнками, все в рукавицях. Це страшно, страшне було. А жінка ж десь була в надвір'ї, якраз я сам. І все, і тоді і так накрилось воно. Потім... Заморозилось чи накрилось? Як ти, ти нічого не знаєш? Я питав, то казали, що заморозилось. Але як практика показує, то... Хотів би серіал попасти такі серії на 100? Так. Та, але головне... Ну, а тут, ну, значить, не знаю. Бо є у нас серіали, які знімались 10 років. Ну, ну так. Ці вікінги, там актори старіли в тих серіалах, та, друзі. Та. Так, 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 так. Це як «Гра престолів». Ну, і просто дуже важко вилізти з того потім. Ну, на так, іншого персонажа. Ти просто дивишся, о, там грає той-то-той. Ти навіть не називаєш ім'ям нового персонажа. Так, так. Вже ім'я актора забувають. І хочеться, і колиться. Ну, по грошах це круто. Ну, так, ти собі просто знайшов проєкт на 10 років. І тобі маєш спокій. І ти співалиш кавалок. Так. Яке кіно любиш? Фентезі. І «Гру престолів» — це все, от, да? До речі, «Гра престолів» залізла дуже трудно. Перший сезон, що так, ну, а далі вже щось так. «Вікінги», хоча воно не фентезі, але «Вікінги» отак. А взагалі-то є серіали, щось так, от фільми. Ну, я серіали хочу. Ти не дуже дивишся, воно, ні? По-перше, воно нервує, коли ти починаєш дивитися, а ще нема наступних серій. І я того ніколи не дивлюся, якщо нема вже всіх серій до кінця. А я собі чекаю, поки потім скачу, дивлюся годин. Підряд. Я не дивлюся дуже онлайн. Я дочекаюся закінчу, тоді дивлюся все, так. Все, валиш так оце. Так, так, так. А то чекати по півроку, це дивні два. Це, так, ну, це збиває з темпу цього і так далі. Так. Мене взагалі тато виховував на такій класиці жорсткій. Це «Гладіатор», «Хоробре серце», «Король лев». От я і понині це все люблю. Ну, і ти попав так. Роль це взагалі мрія моя. Ідеально була. Просто мені це. Коли подзвонив продюсер, каже, слухай, ми тебе хочемо попробувати в такій-то фільмі. Це як сніг на голову. Ну. І то, що але ти... я подивився на це в зеркало, думаю, господи, який ти, де тобі у середньовічне кіно, чоловіч? І пішов в зал. Ну ти пішов в спортзал, там все? Ну так, попався, слава Богу, тренер з ним зі мною в проєкті. Він сказав, давай я тебе буду надувати трохи.
Це ж і фехтування, вся ця історія, решту, це все. Так, ну то фехтування, то репетиція одне, але коли ти з реконструкторами попадаєш на майданчик, то дуже неприємна штука деколи була. Існує ризики, скажімо, під час епізоду? Ну, у нас багато було, що швидка забрала з майданчика. Там підшила, там підшила. Я двох каскадерів підрізав. Ну так, от ух ти. Тобто, чи не шкода тобі за спектаклями, яких ти грав і вже зняті вони, скажімо? Чекай, би треба задати. Та є такі, що шкода. Просто в мене там ще не було таких ролей, ага, щоб я дуже побивався за ним. То були ще такі більше масові в мене сцени. Просто є по атмосфері вистав якісь такі. А за чим ти в житті взагалі за чимось шкодуєш? Можеш поділитися, признатися? Або сказати, що шкодує, але не скажу. Що ти? То штрафу немає ніякого за те, щоб признатися. Та шкодую, так, ну, найбільше за те, що десь щось сказав комусь або зробив. Якісь проїзди конкретні свої. Так, не по собі, не що я десь щось протикав, бо якщо я тут живий, сижу здоровий, говорю з тобою і можу також якось жити, то це добре. Але десь, що ти як перед цим казав, що я десь когось образив, ага, знаєш, і хтось зараз десь щось на мене носить, або було, ага, але все одно пам'ятається. Ото мені шкода, що я, ну, ти ж потім завжди перше говорю, потім думаю. Ти... Ну так, є таке. Якщо б таке щось можна було змінити, так, а по своєму життю то не принципово. Десь би щось підправив, але ні. Ну то вже не підправиш, це зрозуміло. Ну так. От ти говорив за те, що темпи за роботу... Ваш театр працює так умовно в концепції шекспірського театру, коли темп постановок, швидкі постановки, різні площадки і так далі. Це добре? Бо це в постійному тримає тренінгу, чи це все-таки висотує? Це добре для професії. Це... Зараз нема такого майданчика, на який би ми вийшли, мені здається, не зіграли. У нас ще, напевно, під водою не було вистави і все. Вже і навіть Піп Іван, вже той обіграний. Так, так, так. От, ну, власне, що... Таких було, просто деколи згадую, що в шоці. І при таких умовах було, що і злива нас зливала, світло вибивало, і скрила апаратура, ми далі кричимо, граємо. Переходи з приладу в театр, і от ці всі... Ну це інші історії. Ми грали, були якось Фелікса, то почалась дуже шалена злива, просто заливало, кліонка, люди таку, ага, кліонку тримали над собою, щоб їх не втопило. Блискавка вдарила, апаратура вирубається. І ми кричимо через зливу, ну це було дуже круто. Холод, рига така страшна. Але це трошки зле для життя поза театром. Ти не встигаєш. Не встигаєш жити. Жити там. А жити не встигаєш. Ти... Так. Ну, чувак, ти віддав себе. Це і ж... я дуже радий, що в мене жінка артистка. Недаремно кажуть, що вона театр – це служіння. Так. Що служіння. Це одна з проєктів служіння, так. Да. І що жінка, яка розуміє. Вона, розуміє вона це. Ну, та розуміє. Так. Знати. До речі, от про різні площадки. Наш тепер ще театр існує у Львові. От. Пішов там. Як це? Що детальніше? Можеш розказати, що це таке? Що ще одна площадка? Ви знаєш, є театр від Кощупальця. Так, так. Ото так же. Але це трупа розповзається цими щупальцями, чи там набирається нова трупа, скажімо, просто під цим брендом? Я не знаю, чесно, як буде з часом. Ага. Мені здається, що це, щоб потягнути таке, напевно, треба було би добрати людей, але я не знаю цього, чи воно буде, чи не буде. Зараз воно працює так, що ми їздимо, ми граємо на два міста зараз, почали. Слухай, не знаю, чи це не перший випадок такий в Україні? Навіть? Я от думаю, що перший. Я от теж над цим думав, то це ж перший раз в історії. Держи піски, ти геній просто-напросто. Чому, що ти не за що берешся? Це то не я сказав. Це я говорю. Питаєш мене чого. І просто тепер я розумію, що вечором я зараз граю тут, рано ми їдемо на Львів, а потім приїжджаємо на другий день, в мене знову тут вистава, і ти відколовишся за голову. Ну так. І ти розумієш, наскільки це круто, бо тепер в тебе вже є глядач з іншого міста, повноцінний, і який тобі пише вже звідти. Це розширення аудиторії залу. Головне, якусь шизоху не зловити, мені здається, коли ти просто не вилазиш. Ви житиські, ти геній. Не вилазиш в Юру Вихованця, весь час з того, з одного персонажа скажеш на другого. Бо коли ти не в персонажі, ти спиш. Ну так, так. Твоя дружина Іра, ще не всі ж знають. От я якраз на цьому питанні побудую. Юрко, чоловік Фіїнки. Вона стає потихеньку зіркою все більшою і більшою. От питання у мене. Базар назвав не актор,
Юрко вихованець. А, чоловік офігінки. Чи це тебе не нервує, що ти вже стаєш кіношний актор, ти ще просто-напросто маєш ну, клеймо чи не клеймо. Чи... Не просто ти сам по собі, ага, по собі, а чоловік фігінки. Чоловік фігінки. Та я дуже часто це чую, та зі мною часто фотографується того, що я чую. Що ти чоловік фігінки, а не того, що ти актор театру. От, власне. Ну, а що тут погано? Нічого, я питаю тебе, чи як ти ну, це реагуєш? Абсолютно нормально. Це файно, коли зі мною фотографується. Тут добре. Просто... Ревності то... нема до її слави, скажімо. Та нема, та це, ну, в нас є свої дороги. І, ну, типу, та це ви... таке саме, якби вона не була фіїнкою, та що ж вона би могла злитись, нервуватись, що я в театрі, а вона ну, так, так. Це ж було б теж неадекватно. Кажу, ну... ви розводите людей в парі, то що називається. Та, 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 та. І просто я так само маю таким чином, люди узнають деякі про театр. Бо от чоловік фіїнки, а хто він актор, а де? У Франківському драмтеатрі. О, а ну ми хочемо на нього подивитися. О, та, о. Я... Тож, ну, ми так вигрібаємо одне за рахунок. Супер, супер, так. А в шоу-бізнес хочеш попробувати з Зірою, скажімо, записати там дует, я не знаю, ну, не було ніколи такої ідеї? Та були думки, ну, ми говорили про це навіть, були якісь такі плани, але потім, щоб вона десь їхала, і... а я ж не маю можливості. Ну так. І щоб вона десь співала під плюс там, так і нашу. Десь може колись вона буде, але то не є якась принципова mm-hmm. штука. Ну, театр важливіший, чи, допустимо, шоу-біз для тебе. Театр, ніж шоу-бізнес? Так. Звичайно, воно частіше. Я не хочу шоу-бізнес. Я це відкрито говорю, навіть не дзвоніть мені. Шоу-бізнес – ні. Кіно – я чекаю. Шоу-бізнес – не хочу. Ви обидва актори. Цікаво, чи щитуєте ви один одного, коли хтось грає в житті буденного? Що от Іра зараз, вона маніпулює і грає мною. Або вона тобою, допустимо, що... Юрко, я тебе палю за це. Чи є така історія? Мені здається, що нема коли таке робити, щось грати. Бо ми наскільки якось так хочеться побути разом. Ага. Що навіть, ми деколи просто навіть мовчимо, в хаті двоє є, але взагалі не говоримо. А це... Є такий деколи вечір, що ми просто от є, але вже якась є така атмосфера у хаті, от ми собі сидимо двоє, ми собі сидимо, нічого не говоримо, бо нема що сказати. Ну, то що, сидіти і тиснути. Ну, це максимально споріднено. Так, але ми собі сидимо разом і це. І оці штуки, що, ну, вона може бути в телефоні, я щось там десь, щось, знаєш, прийшло мені в голову, щось паяю там, в хаті щось кручу, або роблю то, що не міг зробити, якісь полки. І я не кажу, давай йдемо разом, сядемо, та вже нарешті цей. Ну, та ви вже разом є. Та що це? А ти рукастий, ти в хаті газда, тобто ляпочки вкручуєш, це ти все... Та, я не хочу вимахуватися, але я то люблю. Можеш то це. Я, ну, хоч деколи криво виходить, але то що, хто не... Тато навчив, чи сам так от маєш до того нахил? Ну, та тато не міг все навчити, ну, ясно, в хаті так. Не було все поламати. Ти сам паяти тато не вчив, я дотепер не вмію. Це для мене загадка, як це олово, що це таке, як воно, як відпаяти. Це... Але поличку, скажімо, ти зробити там... Поличку прикрутити так, щоб стіна все від цегли була оранжева, я можу. Ага, так. Але телевізор великий, він то прикриває. Я поняв. Мені, знаєш, виходить щось таке зробити, як його нема в природі. Знаєш, от придумати так, щоб воно було добре, якось нелогічно, але воно є добре. Ну, я більш так творчо підходжу до роботи. Яке? Наприклад. Я не знаю, що тут сказати. Ну, знаєш, як то є, от виглядає, вроді, дошка зверху нормально, але ззаду ще 5 шайбів, гумка підставлена і брусок. Так, бо я так вмію такий конструктор. Я понял. Я зрозумів, так. Знову ж таки питання. Яке, ну, ти, ну, але я спитаю, хоча нас бачить і Іра, і цей фанатки голі фотки шлють тобі в інсту? В лічку, ні? Я все прошу колегів, яким присилають, аби мені перекидали. Я не знаю чого, та знаю, що я жонатий, та й... Мабуть, через це, та... Думають, може, я не хочу. Ірі шлють, знаю. Ірі шлють. Смішне, страшне. Дікпіки шлють Ірі, так? Тоді таке вроді щось було. Там, мені прикол. Було смішно, який коліно прислав. Він щось каже, хоч фотку, вона каже, прийшли коліно, він прислав коліно. Це було файно. Для тебе існують якісь рамки, якісь табу, коли ти думаєш або кажеш, ну це я точно не піду, це вже занадто. Я маю на увазі у творчості.
Ну, коли творчість перестає бути творчістю. Ну, окей, супер, але, наприклад, ще тоді так, тобі пропонують рекламу, це творчий варіант, треба знятися, але ти не згоден з цією рекламою, скажімо, з тим, що рекламується. Ти... Тоді не піду. Не підеш? Ні, так, ну, якщо... Дуже багато чув від актрис, наприклад, теж візьму, напевно, якась сексистська штука трохи, бо я щось беру жінку, і вона про це говорить, коли... Ну, але я маю цей приклад, я не можу інакше нічого сказати. Скажу, ну, бо я там питаю, ти підеш гола там зніматися, наприклад? Наприклад, Ірку теж ж свою питав, коли скажеш, ти підеш, ну, бо я як актор, я розумію. Причому ти навіть не казав, і ти не ходи гола, ти просто питав, чи ти підеш гола. Ну, а що я можу зробити? Ну, так. Це ж тупо якось мені здається. Та тупо, так. І вона каже, ну, якщо це буде зі смаком, якщо це буде красиво, якщо це буде оправдано, то звичайно, але якщо це буде цецька заради цецьки, ні. Та, не оправдано. Ну, ця позиція, мені здається, вона є правильна. Бо є така штука, є один фільм такий, я не хочу казати назву, бо зараз полізуть навіть малолітки там. Наберуться того, де... Малолеток вже нічим не здивує. Так, мені здається, але зараз не скажуть рекламу. Не вилазять, так що... Я попав на такий фільм, я його навіть не додивився до кінця, бо... Добре, я скажу, називається «Сербський фільм». Я десь бачив колись... Там про порноартиста, якого взяли на зйомки, і його заставляли робити все вживу. Так. Я не додивився. Я побачив анонс, я додивився його буквально, ну не знаю, навіть чи до середини додивився, я просто його виключив. Я пам'ятаю про це кіно, цю назву, так. От я тоді думав теж, я дивився ще не в такому досить, навіть свідомому віці. Ну, думав, що свідомий, бо ми завжди думаємо, що ми капець крутів кожен рік. І я думав, що я вже, знаєш, нічим не здивуюсь теж, але я виключив. І попри то я ходив колегам, подивись, чувак, то треба бачити це, але я не один був, то де це, ну. У мене колись така була історія, ще тоді, коли були відеокасети. У мене там, я кіно люблю, у мене там великі колекції, і зараз до цієї. І коли мені щось надоїдало, я завжди мав на відмазку, я давав дві касети. Одна порнуха 60-х років, португальська, яка там з кіньми і ще щось таке лише. Причому мене просили просто кіно якісь там, артхаус чи що, а друга це було «100 днів Содома» Пазоліні, який там теж дуже жорсткий такий фільм, якщо не бачу, раджу подивитися. Не бачу. І після того до мене вже ніхто не звертався просити ще цей. Подивися Пазоліні «100 днів Содома», реально, це класика, але він дуже жорсткий, так. Це жорсткий, як Калігула, старий? Ну... Калігула там, це просто там багато порно явного такого, хоча це теж ж мистецтво. А тут, скажімо, там в кадрі їдять гівно, буквально. Ага. Да, файне кіно. Так, так, файне кіно, подивися, так. Я собі якось сяду їсти, то й включу. Так. Ти дотримуєшся думки, що художник повинен страждати, митець повинен страждати? Ні. Я потім і вижив, що ні, так, я вже зрозумів, що це. А чого по мені є, що? Ні, ну я бачу просто, що, ну, по тобі видно, що ти сприймаєш життя радісно. Тому мені видно, що ти не сильно в цей бік, типу, що ти маєш страждати і так далі. Ну. Хоча це якісь катарсичні моменти, художник що... Художник повинен страждати. Ну. Ну, та, а як ти будеш творити, якщо ти постійно страждаєш? Ну, звичайно, ні, біль спонукає до творчості. Біль очищає, так, біль очищає. Але якщо ти не знаєш в тому житті радість. Ну, от я про це сказав, що мені по тобі зрозумів, я зрозумів, що... Радості в світі дуже багато. Я стараюсь сприймати її радісно. Де моментами дуже важко. Ну, бо я сам по собі, я дуже такий гружений чувак. Ага. Так, ага. Насправді. Але так, я не знаю, чи то з віком, так розумію, що нічого не має сенсу. Ну так. Для того, щоб бути кимось помічним, треба менше себе вимучувати, мабуть, так. Не для себе. Я не стараюсь нікому допомагати, нікого, бо ніхто ліпше, як сам собі не поможе комусь. Ну так, але, скажімо, існувати біля когось, в колі якому, щоб... Аби на тебе дивились, сказати, так, як він, я не так, хочу, так, то так, треба. Так, ну, от, власне, так. Чи є речі, які, за які тобі тянеш собі таку груз, такий, що тобі соромно у творчому плані? Так.
Прям, щоб соромно? Ну, коли тебе це дотепер, скажімо, там, я не знаю, якось так, ти собі це знаєш, десь там так от було криво, що... Слава Богу, є можливість виправити, бо це не кіно. Знаєш, якщо кіно вже зняв, ну, так. То вже все. А вистава, кожен раз ти маєш шанс пережити її знову і зробити так, як треба. А так, щоб, ну хіба, не знаю, перед партнерами, що ж, щось їм не то десь сказав. Якось. А так, та який взагалі сенс на то? Ти зробив висновки, ти йдеш, шуруєш далі. Ну, ти правильно говориш, що сенс, такий сенс, дійсно, це я згоден з тобою. Дивись, ми ж зараз живемо в час війни. Війни дуже такої фінальної, як на мене, дуже такої екзистенційної, в екзистенційний час такий. Тобі не страшно, що все котиться незрозуміло куди, як і так далі? В тебе росте пацан і всю решту. Страшно? То не може бути не страшно, бо ти не знаєш, що після наступної тривоги буде. Угу. Але це якщо брати такий земний фізичний план, що десь щось гримне. Але якщо брати далі, то я дуже радий, що він, напевно, вже не буде знати російської. Угу. І того світу. Я, більше якась моя частина дуже на це сподівається. Бо навіть то, що лишилось, воно просто потім загниє, як бурянки, і видірнули, знаєш, і воно ж пропаде без коріння того. І я за це дуже радий, що йому не прийдеться перебудовуватися. Угу. Угу. Бо я повністю знаю, я ж, мене ніхто то не вчив, але я знаю кацапську ту мову, я знаю весь той матеріал, але, ну, і... Я дуже надіюсь, що воно перебудується, бо, знаєш, воно після кожної війни так все казало. От тепер все буде добре. Знаєш? Ну, як на мене, ця війна не зовсім кожна війна. Ця війна така дуже сильна. Дай Бог, щоб але це на тому думка. Стало. Так. Угу. Отак якось. Але нам ще дуже довго прийдеться то все працювати над ним. Страшенно довго. Бо ще поприходять ті хлопці звідти, яким ще тут прийдеться надивитись на те, що тут твориться. Бо вони там працюють, вони нас там захистять, вони зроблять все, як має бути, а прийдуть сюди, а у хаті бардак. Бо газди не було, знаєш. І то ще буде, буде, мені здається. Тут ще, ну, знаєш, нема гіршого ворога, як свій. Як хатний. Це був Юрко Вихованець, актор нашого драмтеатру. Я тобі дуже дякую, Юрко. Дякую. Ви були цікаві, добре. Будьте здорові до наступного йоду. Щасливо. Щасливо.